рештки тварин, гори кісток, купи пір'я. Ось таким з висоти пташиного лету побачили волиняни Ковальський ветсанзавод. Та це лише картинка, яку можна тільки з огидою споглядати, кажуть місцеві. Антисанітарія, комахи, страшезний сморід і невиліковні хвороби – те, з чим доводиться миритися тим, хто мешкає зовсім поруч. Про проблему люди нагадали чиновникам кілька тижнів тому, перекривши в'їзд на завод. Згодом мітингувальники прийшли і на сесію, аби почути хоч якусь конкретику. Міська влада Коваля каже, роками ситуацію на ветсанзаводі належно контролювали. Те, що при тому, що був прийнятий на роботу новий керівник, який спромігся, працюючи 5 місяців, менше, ніж за 3 місяці завезти більше 3000 тонн відходів, які завозилися ночі, які завозилися під контролем санслужби і контролюючих органів. На роботу державних підприємств ми не маємо впливу, тому що це робота саме держави. Через критичну ситуацію, пов'язану з переробкою залишків тваринного походження, на Ковальській філії ДП «Укрветсанзавод» фракція «УКРОП» в облраді ініціювала звернення, в якому депутати вимагають у Міністерства внутрішніх справ України, Генеральної прокуратури, Міністерства екології та природних ресурсів оперативної реакції на ситуацію. Це повинні робити не люди, а прокуратура давно мала закрити цей ветсанзавод і розбиратися, хто туди що звозив. Хто дав дозвіл звозити 3000 тонн, значить, що всього 50 чи скільки тонн вони можуть в місяці квартан переробляти. Голова облради звернувся до правоохоронних органів дистанційно, адже ті не з'явились на сесійне засідання, аби вони відреагували на ситуацію і провели перевірку. Депутати підняли питання щодо виділення коштів на мішки для утилізації, аби спільно з військовими упакувати рештки. Крім цього, підтримали звернення до різних відомств щодо бездіяльності окремих посадових осіб області, яка й призвела до екологічної катастрофи. Аби чиновники не забували про проблему, майже 200 ковальчан перекрили міжнародний автошлях Київ-Варшава. Пані Ніна крокує пішохідним переходом. Жінка, як і решта мітингувальників, у відчаї, каже, хвороби так обсіли її родину, що вже ні за що лікуватися. На Євробачення перекриємо дорогу. Хай Гройсман подумає. На міжнародному автошляхові утворився затор довжиною півсотні автівок. Водії з розумінням ставляться до ситуації, що склалася. Ви їдете з Польщі, так? З Польщі. Скільки можете тут стояти? Ой, не знаю. Не знаю. У вас в Польщі є такі протести? Са теж такі протести і цілком з тим за вами. Протестувальники перекрили автошлях у двох місцях. Напруга неабияка, хоч процеси відстежували правоохоронці. Підтримати людей приїхали місцеві депутати. Люди настроєні дуже досить агресивно і готові боротися за свої права, за своє життя, за своє здоров'я до кінця. Ну, і громадськість міста, і, в принципі, депутатський корпус, і всі активно підтримують громаду, і їхні вимоги є абсолютно справедливими і повинні бути виконані. За час перипетій з ветсанзаводом так ні разу й не побачили голову облдержадміністрації, кажуть люди. З активістами спілкувався його заступник Сергій Кошарук. Питання, що влада буде робити, так? Тобто, я можу одне чітко сказати, це позиція голови обласної державної адміністрації. Силових методів вживатися не будуть. Після засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де розглядали проблемне питання, чиновники запропонували кілька варіантів вирішення. Та поки що і сморід, і купи непотребу залишаються на місці.